Україні. Продовжуємо говорити про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранили російські найманці на Донбасі. Про це повідомило командування «Північ». Армієць отримав поранення неподалік Причепилівки. Там російсько-окупаційні війська застосували підствольний гранатомет і стрілецьку зброю. Стан захисника задовільний. У штабі повідомили про 3 обстріли українських позицій минулої доби. З гранатометів різних систем найманці били поблизу Водяного, що на Приазов'ї, а також неподалік Водяного на Донеччині. Неспокійно було і поблизу Кам'янки. Там ворог застосував стрілецьку зброю. Пасажирський потяг протаранив автівку поблизу села Новосілки на Донеччині. Водій легковика загинув на місці. Пасажира з травмами доправили до лікарні. Інцидент стався напередодні на нерегульованому переїзді маршруту Скотувати-Слов'янськ, повідомили у ДСНС. Понад 1,5 сотні щиглів вилучила Держекоінспекція у браконьєрів на Київщині. Через недбале поводження частина птахів загинула. Ще кілька особин постраждали. Їх передали орнітологам на лікування. Решту випустили у природне середовище. Щиглі – рідкісні птахи, які охороняються за Бернською конвенцією. На них дуже високий попит у країнах Близького Сходу. Одна особина може коштувати до 100 доларів. Натомість штраф, який зобов'язані сплатити браконьєри, становить лише 850 гривень. Лежать у коридорах, а ліжка для них шукають де тільки можуть. Старі, списані або не зайняті з інших відділень. Така ситуація у ковідних лікарнях Івано-Франківщини. Пацієнтів із Прикарпаття везуть і до інших областей. Тоді чому стоїть порожній мобільний шпиталь, який 1,5 тижня тому терміново розгорнули у Богородчанах? Лише за 20 кілометрів від Івано-Франківська. Наша Жанна Дучак шукала відповідь. Біля центральної міської лікарні не змовкають сирени швидких. Сюди везуть ковідних пацієнтів з усього Івано-Франківська. Людей вже кладуть в коридорах. Ліжка щодня доставляють з інших відділень. Ми підняли всі ліжка, які є в закладі, старі, ті, які вже списані, але ми підняли, і люди зараз перебувають у коридорах. Ну, ми не можемо сказати, що це є повноправне ліжко, через те, що вони просто тут тимчасово на даний момент, зважаючи на таку ситуацію, покладено в коридорі. Марія принесла продукти для своєї знайомої. Жінка лежить в ковідному відділенні, а от її чоловік у більш тяжкому стані лікується вдома. Чи його не забирають в лікарню? Той же сімейний, кажуть, немає місць. Я точно знаю, бо я кажу, це я від нього цю посилочку несу. Переповнена і перша міська лікарня. Керівництво каже, використали уже майже весь резерв. 80 місць, які додатково розгорнули в пологовому. Більше поступає пацієнтів, ніж виписується. Ситуація з місцями для госпіталізації є непроста. Госпіталізовуємо в коридор в тому числі, але з'являється місце в палати, хворі виписуються, переводяться. Тобто ми цю ситуацію вирішуємо. Чому влада і досі не задіює мобільний шпиталь за 20 кілометрів від Івано-Франківська, який так помпезно розгортала і презентувала? Бо навіть більше. Його збирали шаленими темпами і вдень, і вночі. Надзвичайники працювали в 3 зміни і таки зібрали за 2 дні. Хоча спочатку прогнозували, що на це піде більше тижня. Тоді ж столичні чиновники анонсували, заклад зможе працювати як повністю автономна лікарня. Тут і приймальне відділення, і блок інтенсивної терапії, і ліжка для хворих, кожна з яких, до слова, обладнане індивідуальним кисневим концентратором. Його розгорнули ще поза минулого тижня на території Богородчанської райлікарні. Тут 30 палаток на 120 місць. Але, як бачимо, всі вони порожні. Жодного пацієнта тут ще досі не прийняли. Зайти на територію теж не можна. Кажуть, це режимний об'єкт. Головний лікар Богородчанської райлікарні переконує, заклад повністю перепрофілювали під ковідних хворих. І він справляється з госпіталізацією. З 250 ліжок майже 50 ще вільні. Мобільний госпіталь, рішення комісії, він як резервний госпіталь для цієї області. При поліпшеній ситуації він розгорнутий. Зараз сьогодні він може приймати хворих і сьогодні, і завтра. Немає ніяких запитань. Повністю розгорнутий. Мобільні бригади сформовані. Ну, чекаємо, поки мовлення буде лікарні. У Богородчанську лікарню везуть хворих зі всього Прикарпаття. Майже половина ковідних лікарень регіону переповнені. У резерві наразі всього 500 місць. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Львові невідомий чоловік намагався викрасти дитину. Інцидент стався біля однієї з міських шкіл. Жінка вела на навчання свою 6-річну доньку, як раптом підбіг невідомий та намагався вирвати дитину з її рук. Чоловіка не злякала навіть велика кількість свідків. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко.
Якась людина біжить біля школи, очевидно, що це він. Це відео із шкільних камер спостереження. На ньому високий чоловік через подвір'я щосили біжить до жінки з дитиною. Вже на території самої школи, коли ми вже підійшли під школу, тобто ніби безпечне місце і багато людей, він просто вискочив перед нами і почав мене вже виривати і дитину, і рюкзак з рук. Тоді дитину забрали за руку, відірвали від неї, забрали рюкзак і скоро побігли в школу. І це вже була друга спроба викрасти дівчинку. Спочатку розповіла мати першокласниці, чоловік намагався відібрати дитину просто біля дому. Дитина йшла попереду мене по вузькій стежці, вийшов їй на зустріч, взяв її на руки і хотів кудись понести. Я намагалася його зупинити, він сказав, що він несе її до мами. Я сказала, що я мама дитини. Наталія запевняє, нападника не знає. Чоловіка бачила вперше, тож у школі одразу викликала поліцію. Правоохоронці розпочали слідство та відкрили кримінальне провадження. До розкриття цього злочину залучені співробітники усіх служб та підрозділів поліції Львівщини. Правоохоронці опитують очевидців події, мешканців району, вивчають відео з камер спостереження. Також вживаються інші заходи для встановлення особи невідомого чоловіка. Нападника нині шукають, а вчителі малечу без батьків самих додому не відпускають. Це незнайомий чоловік, що в нього було в голові, ніхто не знає, ніхто його не бачив раніше тут. Немає навіть жодної дитини, яка би могла зараз йти сама додому. Тобто ні заяв, ні дозволу, я не маю права відпустити дитину саму додому чи навіть з кимось іншим. Тобто забирає хтось з батьків. Психологи ж радять батькам обговорювати з дітьми подібні ситуації і у разі, якщо невідома людина на вулиці щось пропонує чи кудись запрошує, щосили кричати. Ти повинна там не йти з ним на контакт, ніякі цукерки і тому подібне. Все, що тобі потрібно, тобі дадуть батьки. Якщо тебе хтось починає зачіплятись до тебе, кричи, голосно кричи, що це незнайома для мене людина. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Землетрус магнітудою 6,3 сколихнув Центральну Грецію. Найсильніші поштовхи відчували жителі міста Лариса. Люди у паніці вибігали на двір із осель, на дорогах і мостах утворилися тріщини. Кілька старих будівель завалилися. Також землетрус пошкодив школу у сусідньому селищі. Учителі встигли вчасно вивести дітей на вулицю, тож ніхто не постраждав. За містом сталися зсуви ґрунту. Люди не можуть оговтатися. Ми чекаємо, доки держава, рятувальники і місцева влада вирішать, що з нами робити далі. Поки що нам нема де спати і куди йти з цього стадіону, куди нас евакуювали. У Римі після 14-річної реставрації відкрили мавзолей Октавіана Августа. Перший римський імператор збудував гробницю для себе і своєї родини понад 2000 років тому. Це найбільший у світі круговий похоронний пам'ятник. Його неодноразово грабували. З початку ХХ століття місцина остаточно занепала. На відбудову витратили понад 12 мільйонів доларів. Частину оплатив уряд Італії, більшість грошей пожертвувала одна з місцевих компаній. В Австралії відкривають продаж квитків на так звані загадкові рейси. Перельоти з невідомим пунктом призначення вигадала одна з авіакомпаній. Літатимуть із Сіднея, Мельбурна та Брисбена. А ось куди пасажири мають вгадати. Маршрут відображатиметься на екранах крісел, а стюарди у загальних рисах описуватимуть пункт призначення. Загадкові рейси мають стимулювати внутрішні перельоти, поки кордони через пандемію залишаються закритими. Тайландські військові врятували 4 котів із судна, яке тонуло. Рятувальників спорядили на місце аварії невеликого човна, щоб перевірити, чи не витекло пальне. Єдиний моряк евакуювався з палуби самотужки, коли там спалахнула пожежа, а пухнастих супутників залишив. Військові помітили їх у бінокль, доправили хвостатих на свій човен, а потім на суходіл. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Розкажемо вам більше.